Доброго вечора, подписчики, гості каналу. Сьогодні відео не по темі. Був на рибалці, наловив отаких прекрасних окунів. Наловив, правда, позавчора. Ну, вони були замерзли і треба їх почистити. Окунь, риба суперова, дуже вкусна. Оце в нас що виходить? Віте, з ними виходить у нас отаке. Це все буде жмитися, бачите? Отакий ось кьоркер у нас. Отакий. Кьоркер К520. Зсередина обіщають алюміній, чи той алюміній і бронза. Так, оце ось таке ось приспособлення. Світло виключу. От дивіться. Ідея з доскою не моя, ідея з інтернета. Беремо окуня. От. Піднімаємо. От. Просто з каністри вирізав пластикову полосочку. Ну, може трохи не естетично, не красиво. Глаз саморезу крутив, тому що давлення велике. 12 атмосфер. Отакий процес. Дуже люблю окунів. Найсмачніша риба, мабуть, для мене. Ну чистити ж не люблю. Всі, хто рибаки, я думаю, що не дуже люблять окунів чистити. І оце отакий ось ефект. Бачите, дивіться. Практично не треба нічого дочищати. Дочищати треба ось тільки оце отут. Не можу я його, ну не буду я над ними заморачуватися. Дуже легенько воно дочиститься. Так що, підписчики, рибаки, дивіться, які окуні. Хто хоче поїхати зі мною на рибалку, рибачу я Полтавська область, Кишеньки, Вільховатка, оце, хто знає, Беляцький район. Оце в отих містах можна прекрасно провести час і наловити такої прекрасної риби. Ось вже морози є, мінус 4 зараз. Я думаю, недільку. І буде вже льод, який буде витримувати людину. Ну, рибаки, кому цікаво, пишіть, обмінюємося контактами. І їдемо на класну рибалку. Окунь, щука, жерлиці. Все, всім пока.